У селі Мар'ямпіль Галицького району відкрили пам'ятний знак на честь євреїв, які загинули у часи Другої світової війни. Автор монумента – лауреат національної премії імені Тараса Шевченка Василь Вільшук. На цьому місці, де зараз пасуться кози і стоять стайні колишнього колгоспу, був великий єврейський цвинтар. З ініціативи місцевої громади кілька років у селі діє комітет відродження пам'яті. Адже в Мар'ямполі до війни жили люди багатьох національностей. У нас по Станіславівському воєводству до війни було порядка 60 містечок. Великих, більших, менших з містами разом. І гетто у нас було в більших місцях, ну там в Станіславові, в Коломиї, в Рогатині, в Болехові, в Калуші і так далі, і так далі. От. А з менших населених пунктів просто зганяли в більші населені пункти. Декотрі акції проходили прямо на місцях. Ну, от. І загальна кількість єврейського населення перед війною по Станіславівському воєводстві була приблизно 230-240 тисяч. Але Станіславівське воєводство було більше, воно було і австрійський повіт мало, і жидачівський, і турківський, і то все входило до Станіславівського воєводства. То була досить велика територія, тому людей було набагато більше. І загальна кількість, власне, загинуло 98-99% людей, котрі знаходились на окупованій території. В селі живе кілька свідків тих страшних подій. Один з них – Йосиф Чарка. Тоді йому було 11 років. Але дитяча пам'ять закарбувала жахливі спогади. Найстрашніше було, як вони стріляли маленьких дітей, які були в приюті, діти єврейські. То цілий пором був у крові, і там кидали їх у воду. То страшний пескід був, то найстрашніше було. Надпис на пам'ятнику свідчить, що він встановлений за сприяння Євроазійського єврейського конгресу. До збереження пам'яті спричинився комітет відродження та уроженець села, професор Івано-Франківського медичного університету Володимир Боцюрко. У нас буде створений музей, де буде безперечно куточок, присвячений і єврейській громаді. Мабуть, будемо ще вивчати інші історичні джерела, можливо, є ще нащадки цих людей, будемо шукати їх по світу. Висота людини вимірюється не від ніг до голови, а від голови до небес, сказала одна з учасниць мітингу. А пам'ять людська вимірюється теплотою сердець.